Щоб виправдати клікбейтну назву відео, скажу зразу. Я кинув курити сигарети якраз у день релізу гри, і вона чудово справляється із відволіканням від бажання стрельнути в когось сигаретку і запалити. Тобто дофамін Борда 4 доставляти може стабільно і гарно. Але є питання, чи варто її брати на такому фанату серії, як Ящірка, я грав ще з першої частини, та чи довготривале задоволення від геймплею. Зараз про це і поговоримо. 50/50. Уже зараз видно, що геймери поділились на два протилежних табори. Одні кажуть, що четверта частина найкраща, що було після шедевральної другої, інші, що це жах, гра не оптимізований шматок коду і нічого це вже не виправить. Намагатимусь об'єктивно розглянути ці два полярні ставлення до гри. Почнемо з технічного стану, бо це найпростіше. Гра дійсно важка в плані вимог до заліза, десь настільки ж як Кіберпанк, викручений на ультра з паст-трейсингом. Хоча сама графіка не сказав би, що це виправдовує. Що дуже дивує, одна з причин того, що купував гру на релізі, обіцянки розробника додати сплітскрін, щоб можна було грати кооперативно на одному екрані з редакторкою. От тільки біда, сплітскрін є тільки на консолях, зате в них немає опції поміняти поле зору, FOV, а на ПК є. Ви ж одну і ту саму гру робите, якого біса? Коротше, захищати Пічфорда та Gearbox, зважаючи на все сказане, неможливо. А це ж ми навіть до фрізів, підвантажень текстур і крашів не дійшли. Загальний стан релізної версії дійсно такий собі. Патчі, які це виправляють, поступово виходять, але до ідеалу ще далеко. Але ви мене знаєте, готовий вибачити цей аспект будь-якій грі, якщо геймплей веселий і сюжет цікавий. Про геймплей це можна сказати, і ми поговоримо про нього далі, а от сюжет... Хтось каже, що він капець який класний, і це епічне повернення до витоків, а не як ця погана третя частина. Що світ став більш темним і приземленим, що персонажі цікаві тощо. Але це... Сюжет гівно, на мою думку. За 10 годин гри я зустрів рівно одного смішного персонажа і один жарт, з якого трохи посміявся. Кому цікаво, жарт про фінансові піраміди. Got a whole closet full of supplements. Screw it. This is my legally binding verbal confirmation that we'll join the Crimson Resistance. У грі, франшиза якої будується на іронії та сарказмі, де сюжет попередніх частин був таким собі стендапом персонажів-психопатів у абсурдному світі. І коли кажу, що сюжет лайно, маю на увазі нудно. Так, третя частина була своєю суттю крінжом в основному сюжеті, але багато додаткових місій пробивали на ха-ха. А тут вони навіть не стараються. Вони обрали колію з назвою «Безпечні теми» і їдуть по ній. Це не Borderlands, бо Borderlands – це жарти на межі, образи, висміювання навіть самих гравців, що грають в борду тощо. Це гумор про медіа, інтернет, насилля, секс, суспільство і нас з вами, людей і нашу поведінку, природу недосконалих приматів. А тут у четвірці просто видно, як сценаристи боялися докрутити образливий жарт до кінця або закенселять. Типу тут є ціла лінійка додаткових завдань про вуєриста, якому ми допомагаємо перерочити підземних агресивних гігантських хробаків і розмножити їх в неволі. Попутно наш замовник, звісно, буде це все знімати на камеру. Для науки, звичайно. І здавалося б, як можна запороти таку сюжетну лінію і не змогти хоча б раз за умовну годину пожартувати з цього трешу. А вони змогли. Весь час очікував, ну от зараз, щось смішне буде, от ще трошки. Ні, взагалі. Або ще приклад. Довгий додатковий квест про самогоноваріння і алкоголіків. Невичерпна тема для гумору та абсурдних ситуацій. На що роблять ставку розробники, намагаючись розсмішити гравця? На те, що в казани з пойлом треба кидати всяку гедоту, типу кізяків і шматків не дуже симпатичних монстрів. А ще самогончик має типу автентичний акцент Дикого Заходу. І є момент, коли випиваки стають злими, якщо їх витрезвити. Все. Це як в анекдоті. А ви скажете, коли треба сміятись? Що тут казати, якщо клептрепа, ікону крінжі в хорошому сенсі, зробили несмішним? Буквально завжди, у будь-якій частині клептреп був персонажем, який всіх заїбає. Нудний і не дуже розумний. Коротше, ваш колега на роботі з поганим почуттям гумору, тупими жартами, некомпетентністю та IQ в районі підлоги, якого ніхто не любить
любить, але всі вдають, що він норм, бо він родич начальника. В цьому і є гумор, суть персонажа. І що? З нього зробили депресивного, іноді агресивного картонного маскота, який ностальгує за минулими частинами. У минулих іграх його історія крутилася навколо того, що він створив собі в голові процесорі, вигаданий світ, де він головний і ви повинні йому підкорятись як лідеру. Інші персонажі інколи навіть йому підігравали. У четвірці вони перегнули палицю і формально клептреп голова вашої повстанської армії. Напевно, сценаристи думали, що це зробить персонажа ще смішніше, але ні. Клептреп із персонажа жарту став пародією на самого себе. Постіронія в таких масштабах не працює нормально як гумор, її занадто багато. I said, are you my chosen hero sent from the story beyond? It's a simple question! О, ви ж знаєте, як люблю квести, пов'язані з психіатрією і психологією. Тут є один такий, називається шокова терапія. Порушує тему лікарів-психіатрів із синдромом Бога та тему із каральною психіатрією. Як оригінально і глибоко сценаристи вивчили тему. Ні. Типу, навіть у часи релізу третьої частини всі вже плювалися від цього кліше, яке залишилось у минулому столітті. Протягом 10 годин, які провів за грою, мене не покидало одне відчуття, що хочу знову перепройти другу частину або на крайняк країну чудес крихітки Тіни, на яку робив огляд. Бо там був гумор, жарти, які змушували посміхатись. Сюжет викликав бажання слухати далі, думати про те, що відбувається. Тут тільки пропускати діалоги. Якби не геймплей, усе було б дуже сумно. На жаль, і третя, і четверта частини Borderlands у плані сюжету це плінтус. Просто з різних причин. Крінж чи нудьга, обирайте свою отруту. Ви можете сказати, 10 годин то мало, щоб зрозуміти. У мене більше 1000 годин награно в цій франшизі. Так, я не маніяк ендгейму і білдів, але сюжет я знаю майже на пам'ять. 10 годин з таким бекграундом більш ніж досить для висновків. Коміксний Far Cry. Відкритий світ замість окремих рівнів. Наче невелика зміна для шутера, але сама філософія, що стоїть за цим рішенням розробників, міняє багато що в грі. Уже давно з другої частини рівні в кожній наступній грі франшизи мали тенденцію до збільшення, наче у Ренді Пічфорда є якийсь комплекс пов'язаний з гігантизмом. І нарешті ми отримали оце. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Так, напевно, саме це плавить відеокарти і процесори у гравців на ПК. І навіщо? Все одно умовні регіони діляться на локації і біоми, все одно квести пов'язані з місцевістю, в якій їх отримують. Все одно не можна літати чи дуже швидко пересуватись із краю до краю карти. Заради реалізму це теж не виправдання. Ми всі чудово розуміємо, навіщо відкритий світ в умовній RDR 2 і в Кіберпанку. А от навіщо він тут? На мою думку, це та сама умовна гонитва технологій заради технологій і кількості геймплей годин заради тільки одних геймплей годин. Це вже років 10 трують відеоігри. Розтягування. Першими туди зайшли, напевно, саме Ubisoft, тому і підзаголовок такий, і в якийсь момент зловив себе на думці, що так, оцей затягнений час на мандрівки із точку А в точку Б, це відчуття нудьги вперше у мене з'явилось саме в якомусь із Far Cry, і воно таки добралося сюди. Borderlands ніколи не був потрібний відкритий світ, ну вдумайтеся, максимальна дистанція, з якої можна влучити зі снайперської гвинтівки з максимальним зумом тут в районі 200 метрів. В інших ранніх частинах навіть менше. Для умовних покатушок на транспорті було б досить і 2-3 квадратних кілометрів. А рівні такого розміру були ще в другій частині. Так, ми з вами відкинули два основних моменти, для чого могли зробити відкритий світ: шутер і подорожі. Що залишається? Загадки, сюжетні аспекти, може дослідження, пазли якісь. Усе це було в минулих частинах і добре працювало. Тут так само усе закріплене за мікрорегіонами, які входять у так званий відкритий світ. Тому єдине раціональне пояснення, чому тут відкритий світ, щоб було маркетинг, реклама. О, дивіться, вони змогли зробити гігантську карту. І неважливо, що ця карта не має сенсу ні геймплейно, ні сюжетно. Просто перенавантажує наші компи. І так тут з багатьма моментами. Активностей у грі просто море. Збирай ехозаписи, шийні імпланти, графіті, частини ключів сховищ. Розгадуй міні-пазли, сирени чи комбайна. Відбивай радіовежі. Хе-хе. І хто ще мені скаже, до чого
чого тут Ubisoft тощо. І ці активності в перші рази 3 прикольні, але їх тут декілька десятків у кожній категорії. Я пройшов відсотків 20 гри, зважаючи на прогрес основної лінії сюжету. А мене вже нудить їх зачищати, але я не можу відмовитись, бо без цього ви не збільшите рюкзак, кількість патронів, які носите з собою, власний сховок. 8 місяців тому я дуже хвалив Stalker за атмосферу і геймдизайн світу, за що мені прилетіло від деяких коментаторів. Можливо, не зміг донести до них цю думку, тому скажу її тут. Мене не повинно нудити від геймплею гри, на яку я чекав роками, принаймні в першому проходженні. У другому Сталкері мені було нудно тільки в фінальній 2-годинній секції, і то це правильніше назвати душно. Хто проходив, знає чому. А тут відбувається якийсь треш. Геймдизайнерські рішення з нульових і десятих років, які начебто мають урізноманітнити геймплей. Але коли проходиш ці активності, думка лише одна: навіщо і на Окей, щоб не бути голослівним. Батарейки та чіпи для дешифратора та інші предмети, які вам треба кудись нести. Треба брати в ліву руку. По-перше, це якась дискримінація. Є лівші, і це нетолерантно стосовно них. Жартую, звісно. По-друге, чому будь-яка дія, окрім стрільби, змушує гравця викидати цей предмет на землю? Примусово. Бо в мене було таке, що вони після падіння зникають в текстурах, чи взагалі я приходив із предметом в зону, до якої топив кілометр, а там ще треба активувати базу, щоб здати предмет. А зробити це із зайнятою рукою неможливо. Чому, не питайте, сам не знаю. І поки бігаєш, активуєш базу, предмет магічно переміщується назад на початкову точку. Топай знову. Ні, ти не можеш сісти на мотоцикл із предметом. Ні, краще не приймай бій, бо ти не зможеш нормально пересуватись, кидати гранати чи використовувати активну здібність із предметом в руці. А ти ж пам'ятаєш, що може статися, якщо впустиш предмет? О, а ми ще зробили так, що в деяких випадках треба кинути предмет через прірву, бо ти і стрибати нормально не можеш з ним у руці. Правда класно? Нагадую, ми говоримо про сюжетний шутер. Не Зельду, не Гейшен Ішак, не Індіану Джонса, не ігри серії Лего. Тупо не очікував такого. І всі ці моменти фрустрації, що розробники крадуть мій час гри і міняють його на якусь хуйню, пов'язані з фаркраїзацією Borderlands. Це не креативно, не цікаво, це вже було в десятках, якщо не сотнях ігор минулого. І вони навіть не запарились якось адекватно це адаптувати до всесвіту гри. І чому казав про Stalker 2, що це шикарна гра? Бо ГСК могли піти цим легким шляхом, але вирішили цього не робити. І це добре, бо було багато побоювань щодо цього, і не тільки в мене. Тому геймдизайн світу Borderlands 4, не гівно, але десь на рівні третьої частини. Там теж були свої проблеми, найбільше, напевно, бектрекінг. Але навіть так, такої зневаги до гравця і його часу там не було. Що вже казати про другу частину, пресіквел і крихітку Тіну, там усе було значно краще. Ганплей, зброя та стрілянина. От ти все критикуєш і критикуєш, ти купив дорогу гру. Продовжувати грати ти в неї будеш чи вже ні? Та заспокойся ти, буду звичайно, але не через те, що описав вище. Просто хотів сказати людям, які вагаються чи бачать хвалебні відгуки, що в грі є дофіга проблеми, далеко не всі з них будуть виправлятись. І не на всі можна закрити очі, а гра все-таки дуже дорога. Я взяв найдешевшу версію в Steam, це цілих 3000 гривень. Повне видання коштує аж 5600 гривень. І навіть я не настільки фанат, щоб за стільки брати гру. Тому повторюю тим, хто все ще думає грати. Подивіться на ціну, візьміть до уваги вже названі мінуси і напевно почекайте на знижки. Бо якщо ви вагаєтесь, значить у вас ще є в що пограти дешевше чи з беклогу. Водночас основа будь-якої борди, звісно ж, ганплей і все з ним пов'язане. А оскільки це 70-80% гри, то від них залежить, чи буде вам приємно грати загалом. І змушений визнати, наскільки недопрацювали сценаристи і геймдизайнери, настільки ж офігенно попрацювали розробники, що відповідали за шутерний геймплей. Він шикарний, краще, що було в серії за всі роки. Усе стало швидше і проактивніше. Пересування тепер доповнюють ухиляння, подвійні стрибки, зависання в повітрі, пам'ятаєте про сіквел? Менеджмент здоров'я тощо. Нарешті снайперські гвинтівки перестали бути непотребом або специфічною зброєю для окремих персонажів зі специфічними білдами. Важку зброю,
яку, давайте чесно, майже ніхто не використовував, зробили окремою зброєю, якою можна замінити гранати. І ще 1001 маленьке покращення, які разом радикально покращують бій. Відчуття присутності і потоку таке шикарне, наскільки це тільки можливо. Спочатку кожного зіткнення і до кінця бою в ньому розчиняєшся. Фанати нового Думу казали мені щось подібне про їхню улюблену серію ігор, але таке я відчував лише в Borderlands. І в цій частині це стало в багато разів краще порівнюючи з минулими. Також для мене стало приємною несподіванкою те, що я вибрав Сирену як основний клас першого проходження, коли почитав її скіли. Ніколи не проходив борду сиренами, я тупо не можу ними ефективно грати. А тут 2 з 3 скілів Сирени це буквально Акстони з 2 та Флаки з 3. Мої основні персонажі, якщо не рахувати Гейдж із DLC. Та нормально говори, тут не всі люди грали, навіть я вже нічого не розумію. Окей, авторитетно заявляю, нічого краще в плані шутеру ви зараз не знайдете. Якщо, звісно, відкинути специфічні жанри типу реалістичних шутерів та сурвайвал хорорів. Грати не просто весело. Повторююся, це допомогло мені витримати психологічну потребу взяти в руки цигарку і знову закурити. Навіть зараз мені більше хочеться повернутися саме до цього аспекту гри, потестувати нову снайперку, замінити 3-й слот на пістолети з елементальною шкодою, бо 2-й слот зайняла штурмова гвинтівка з вибуховими патронами, а треба баланс зброї під різних противників. Шукати нових босів, бо їх різновидів і навичок тут багато, а головне, вони складні рівно такою мірою, щоб випробувати ваш скіл і не душні. І перераховувати можна ще довго. Запевняю, якби сюжет 4-ї бурди був хоча б на рівні країн чудес крихітки Тіни, то з таким бойовим геймплеєм ця гра стала б реалістичним претендентом на гру року, навіть незважаючи на експедицію 33 та Kingdom Come Deliverance 2. Звісно, для виграшу сюжет мав би бути якості другої частини, але все ж. У цього шутерно-лутерного ядра величезний потенціал, якщо вони візьмуться за розум і почнуть нормально писати сценарій. Мені дуже хочеться побачити продовження підземель міцнодупів та історію Тіни з цим геймплеєм. А потім я згадую про існування квестів на зразок завдань Клептрепа, монологи з додаткових завдань Вуеєриста та монотонний дроч локацій у стилі Far Cry. Ні, гру я пройду до кінця, і може навіть далі сюжет стане краще. Усе може бути. Але чомусь мені дуже неприємно за цей всесвіт і франшизу, фанатом якої став навіть якось неочікувано. Коли кожен рік-два з релізу першої борди заново встановлював різні частини і проходив їх вечорами після роботи навіть у армії. Сумно це все. Висновки. Якщо згадувати нещодавні відео, багато людей писали, який я поганий після моєї думки про Baldur's Gate 3. Основний момент там був у тому, що мене задовбало щоразу грати в одну і ту саму гру в різних декораціях. А тут воно якось навпаки. Вони постійно міняють тон сценарію, гумор, експериментують з аудиторією. Наприклад, той крінж, що був у 3-й частині, результат того, що вони загравали із зумерами. Ага, наче молодь буде в це грати. Це коміксна стрілялка для таких дідів, як ми. От-от, тут ми з тобою на одній хвилі. Що намагаюся сказати? Проблема франшизи Borderlands у тому, що вони не можуть скопіювати той вайб, атмосферу, той шедевр, яким був сценарій та історія другої частини. З багатьох причин не можуть, але стараються хоч якось його відтворити, тільки інакше, якби дивно це не звучало. Однак мені, і впевнений, що не мені одному, не треба інакше. Нам треба як було. І справа не в ностальгії. Пограйте в двійку зараз, якщо грали давно чи взагалі не грали. Це наче знову вперше побачити стендап Карліна. Це гостро, актуально, сміливо і смішно. І головне це те, що ядро фанатської бази – це мужики за 30-ку, які мають фінансову можливість купити такі ігри і залізо, яке потягне. Ви бачили статистику, скільки зумерів та альферів купляють відеоігри? Тому мене і дивує, чому видавці і розробники досі думають, що молоде покоління можна масово підтягнути в такі ігри, які ще й коштують дуже дорого. І мій основний висновок, на жаль, уже немає надії, що колись гірбокси зможуть зробити щось подібне двійці в номерній серії ігор. Таке відчуття, що їм тупо тоді пощастило, або більшість сценаристів були на аутсорсі, їхні контактні номери Ренді Пічворд пропив у барі чи загубив на флешці, якщо ви розумієте, про що я.
А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі, на вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.